Учениця природничого математичного ліцею Богдана Роїк говорить, що навчання як діяти у разі виникнення терористичного акту було пізнавальним. Ми пішли до Навали і там нас рахували, чи ми всі. І потім ми прийшли сюди, тому що тут нам би показували, як надавати першу допомогу, якщо є потерпілі. За легендою навчань, в ліцеї під час уроків виявили вибухонебезпечний предмет. Над його ліквідацією працювали три вибухотехніки. Поступило повідомлення про те, що виявлено підозрілий предмет. Групою спеціалістів вибухотехніків було здійснено огляд даного боєприпасу, даного предмету за допомогою службового собаки. Службова собака сів, чим показав наявність запахів вибухових речовин. Після чого були проведені спеціальні вибухотехнічні роботи щодо знешкодження виявленого об'єкта. Після евакуації учням показали, як надавати першу домедичну допомогу. Зрозуміли, так? Приблизно має бути такий темп. У нас є декілька локацій. Тобто перша локація – це ми вчимо учнів надавати допомогу, коли людина втратила свідомість і в неї припинився кровообіг. Так звані навички серцево-легеневої реанімації. Також у нас є локація, яка навчає першій невідкладній допомозі при травмах, ДТП і різних інших чинниках. І також у нас є локація, де інструктор показує обладнання швидкої машини, зокрема реанімобіля. За словами директора природничо-математичного ліцею Мирослава Бідичака, у навчанні взяли участь близько 500 людей. На протязі року не тільки один день в році ми це проводимо, а десь періодично під час навчального процесу ми такі тренування по швидкому покиданню приміщення ліцею проводимо. Для того, щоб учні вже виробився певний навик, як це робити правильно, щоб не було паніки, тому що приміщення старе, воно не передбачає таких сучасних евакуаційних вимог. Ми змушені виходити з тих можливостей, які в нас є. Тетяна Куліковська, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».